Тема одна – бачень багато. У Хмельницькому стартував конкурс іміджевого відео про місто. Кожен власник камери може створити свою маленьку історію про місто, у якому він живе. Розповісти про зміни, які відбуваються на рідних вулицях, відзняти місця, які порадив би відвідати своїм друзям, та передати атмосферу позитивного настрою Хмельницького – головне завдання конкурсу. В цьому році ми хочемо бачити ролики, які були відзняті, виготовлені впродовж саме 2019 року, та відображали ті події, які відбувалися в нашому місті впродовж цього року, а їх вистачало, тому що місто живе, місто має дійсно багато чого, щоб показати, чим би зацікавити мешканців інших міст. Учасниками можуть бути усі громадяни України. Головне – сурово дотримуватися положення конкурсу. Його можна знайти на сайті Управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Ми просимо всіх детально ознайомитися з тими вимогами і зважати на них, і зважати і на таймінг, і на те, що які конкурсні роботи не допускатимуться у конкурсі, це матимуть там комерційний характер, міститимуть гасла політичних партій і тому подібне. Організатори наголошують, найбільше від учасників чекають креативності. Ми чекаємо авторських бачень, ми чекаємо цікавих ідей, ми чекаємо оригінальних роликів, власне, і обмежити чимось. Для чого? Подавати готові роботи можна до 15 вересня. На переможців очікують грошові винагороди. За перше місце обіцяють 15 тисяч гривень, за друге – 12 тисяч, за третє – 7. Також усі роботи будуть доступні для відкритого голосування. І той, хто набере більше лайків, отримає винагороду у розмірі 3 тисяч гривень. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.